Багато хто мріє стати народним депутатом. І, звісно, не для того, щоб турбуватись долею громадян, а щоб стати впливовим, відомим, а головне – заможним. Але як депутати, які отримують досить посередню зарплатню, за кілька років стають справжніми мільйонерами? Є в них одна таємниця, розкрив яку наш Тарас Середич. Хитрощі декларування народних слуг. Чия Тесла? Муж привез. Ми продовжуємо викривати таємниці наших чиновників, які вони так пильно від нас приховують. Хто із депутатів умудряється купувати елітні авто за копійки, а також у які саме лотереї вони так часто виграють. 5-10 років неможливо виграти. Виграють за 5 днів. Дивимось. Це народний депутат Максим Павлюк. Скільки епіцентрів ДСНС було перевірено і надано дозвіл на подальшу роботу. За свою депутатську каденцію він став відомим фактично лише через свою неймовірну удачу. 26 січня цей щасливчик задекларував цілих 6 виграшів загальною сумою майже 2 мільйони гривень. Є у вас така інформація, статистика, чи немає? Статистики кількості виграшів у нас точно немає, але є розуміння того, наскільки реально зірвати куш цілих 6 разів. 5-10 років неможливо виграти. Я виграю за 5 днів. Це офіс компанії ТОВ «Київський трейд» та ТОВ «Дніпровський трейд». І саме в цих компаніях Павлюк виграв свої призи. На вивісці написано «МСЛ – Державні лотереї». Побачивши камеру, охоронець хутко телефонує наверх. Пішов Кутопаєн, журналіст. Сьогодні матеріал, ось камера свяча, а ось і представники. Це не заборонена зйомка, це не державна установа. Не дослухавши питання, хлопці зрозуміли, хто саме із їхніх гравців нас зацікавив. Один народний депутат задекларував, от ви знаєте, про кого я говорю, напевно, що... Максим Павлюк, здається, так? І люб'язно відправили нас почитати їхній сайт. Ми з цього приводу готові підготували спеціальний матеріал. У нас є розташований на нашому сайті. Дійсно, на сайті МСЛ висить окрема публікація, присвячена Павлюку. Ми уважно її прочитали та дізналися, що Павлюк виграв не 2, а цілих 3 мільйони 325 тисяч гривень ще 5 років тому. Тоді, у 2016-му, у нього навіть взяли інтерв'ю, де він розказав милу історію про те, як виграшний лотерейний квиток йому подарував дідусь. Він, дідусь, одразу ж мене набрав по мобільному та сповістив про цю новину. Я миттю зайшов на офіційний сайт МСЛ і знайшов інформацію про виграш. Там був надрукований номер чеку, який зірвав приз. І я тримав його у своїх руках. За ці кошти Максим Павлюк обіцяв навіть купити дідусю машину. Але, мабуть, не склалось. Адже 2 мільйони призових і задекларував лише місяць тому. Тобто депутат фактично заявив, що його призові були виплачені йому лише через 5 років після виграшу. Та ще й не повністю. Є у вас така інформація, статистика, чи немає? У такі речі складно повірити. І виграші у лотереях, які люблять декларувати наші чиновники, можуть бути нічим іншим, як легалізацією брудних коштів. Інший популярний вид шахрайства у деклараціях – це навпаки – зменшення вартості майна. Обзавелись новою машиною? Да, уточню. Ні, вона вже і нова. Поки одні депутати користуються майном родичів, інші за безцінь його купують. Яскравий приклад такого показує депутат від ОПЗЖ Суто Мамоян. Цей нардеп, уявіть собі, купив квартиру у Києві на 125 квадратів лише за 500 тисяч гривень. І 2 Toyota Land Cruiser лише по 20 тисяч гривень. Список можна продовжувати, але, судячи з усього, вітчизняні чиновники – це королі удачі. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.